Як ви бачите, зараз буде стрілка. Ці шокуючі кадри вихором облетіли мережу. На відео одна дівчинка з усієї сили гамселить ногами по обличчю іншу. При цьому тримає її за волосся та ображає. За усім, що відбувається, спостерігають їхні однолітки. Дехто намагається розборонити, але безуспішно. Цей шокуючий випадок, що стався у селі Вишеньках під Києвом, буквально поставив місцевих на вуха. Жорстоко вообще. Не знаю, це батьки повинні якось наказувати. Стидно, звісно, на всю країну село опозориться. Героїні відео – дев'ятикласниці. Вчителі розповідають, постраждала Діана вчиться тут із першого класу. І в жодній подібній історії помічена не була. А от Вікторія переїхала з родиною із Києва півроку тому. У школі вже звикли, що дівчинка прогулює уроки. Але такого від неї просто не очікували. Мені діти скинули відео. Відео, що в інтернеті не було. Відразу були викликані батьки, повідомлені батьки. Батьки дівчинки, яка била, прийшли в той же ж день. Ми розбиралися, що трапилось, як трапилося. Батьки другої дівчинки прийшли на другий день, в той же день зранку. Я повідомила начальника кримінальної поліції. Чому ж сталася жорстока бійка? Однолітки дівчат кажуть, через плітки. Одна з дівчин пускала плітки про другу. І за цього вона вирішила з нею розібратися. І руки Вікторія начебто розпускає вже не вперше. У неї вже не перша скарга була. Її з школи виганяли, як кажуть, що це вже не перша школа. Батьки побитої дівчинки кажуть, донька до останнього намагалася від них усе приховати. Що їй довелося пережити, побачили вже на відео. Я в неї питала, вона лежала, і кров з носом ішла, і голова, і тошнить. Я впала. Вони живуть зовсім на іншому кінці села, з другої сторони. Вони знали, де ми живемо, кудою ходить моя дитина, коли уроки закінчуються, і перестріли цю групою. Вони абсолютно навіть не вибачились, ми тоді зустрілися з мамою цієї дівчини. Вони нагрубила дитина, пообзивала мене. Сумасшедша, я на мене кажу. Вони, як я поняла, сказали, що їм нічого за це не буде. У поліції запевняють, покарання таки буде. Хоча, за висновками медиків, Діана отримала легкі тілесні ушкодження. Сестра, яка знімала це все знущання, то на маму був складений адміністративний протокол. Суд прийме відповідне рішення, чи то буде адміністративний штраф, максимальний розмір якого 1700 гривень. А та дівчинка, яка наносила тілесні ушкодження, там вже кримінальне провадження. Зараз Діана хоч і вся у синцях, але вже повернулася до навчання. А от сестер, причетних до побиття, у школі після конфлікту ще не бачили. Однокласники постраждалої дівчинки запевняють, ні на крок від неї не відходитимуть, аби захистити від будь-якої агресії.